Зараз вивчимо нові слова. Look and repeat. Дивись і повторі за мною. A break. Перерва. A drink. Напій. A snack. Перекус. В тексті у нас є вираз. Let's have a drink. Давай щось вип'ємо. Let's have a snack. Давай щось поїмо. Або давай щось перекусимо. Well spotted. Добре підмічено. Rich. Багатий. Famous. Відомий. Leave. Залишати, покидати. A rucksack. Рюкзак. A trumpet. Труба. Orchestra. Оркестр. Practice. Практика. А зараз ще раз повторюємо слова, щоб запам'ятати. A break. A drink. A snack. Well spotted. Rich. Famous. Leave. A rucksack. A trumpet. Orchestra. Practice. Зараз я кажу українською слово, а ви кажете англійською. Перерва. A break. Напій. A drink. Перекус. A snack. Добре підмічено. Well spotted. Багатий. Rich. Відомий. Famous. Залишати, покидати. Leave. Рюкзак. A rucksack. Труба. A trumpet. Оркестр. Orchestra. Практика. Practice. А зараз постав відео на паузу і запиши ці слова в словничок.